Вітаю всіх. Традиційно о цій порі у вечірньому випуску інформаційної програми «Час» говоримо про найголовніше. У студії для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували таку інформацію. Безпека освітнього середовища, підготовка до навчального року, ідентифікація свійських тварин, провели конференцію. Триває підготовка до театрального сезону, чого очікувати. США уклали найбільший контракт на виробництво «Джавелін», частина яких буде поставлена Україні. Загальна сума контракту становить 1,3 мільярда доларів, з яких 4 тисячі комплексів «Джавелін» надійдуть до України. Ця угода є частиною більшого контракту, укладеного у травні 2023 року, який передбачає ракетних комплексів протягом 2023-2026 років. Угода з компаніями Lockheed Martin та Raytheon допоможе зміцнити обороноздатність України. Фінансовий комітет підтримав оновлений проєкт про підвищення податків і рекомендував парламенту ухвалити його в першому читанні, повідомив його очільник Данило Гетманцев. Зокрема, доопрацьований законопроєкт передбачає підвищення ставки військового збору від 1,5 до 5%, встановлення військового збору в розмірі 1% від доходу для ФОП, платників єдиного податку третьої групи, встановлення військового збору для ФОП, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні 10% мінімальної зарплати. Встановити ставки податку на прибуток підприємств для небанківських фінансових установ, крім страховиків, на рівні 25%. Щомісячні авансові внески з податку на прибуток для роздрібної торгівлі пальним. Станом на серпень 2024 року середній прожитковий мінімум для дорослого в Україні складає 3028 гривень, і залежно від цього формуються різного виду соціальні виплати. Серед них і виплати на дітей. Це допомога, на яку мали б покладатися багато мам. Наші журналісти поцікавилися у жителів краю, на що вони найчастіше витрачають кошти. Станом на серпень 2024 року середній прожитковий мінімум для дорослого в Україні складає 3028 гривень. І залежно від цього формуються різного виду соціальні виплати. Ми вирішили поцікавитись у закарпатців, чи вистачає їм цих грошей на проживання. У такому віці я вже не купляю нічого з одягу. Якби треба з одягу купляти, тоді би, мабуть, не вистачало. А для їди, для такого базар піти протягом місяця мені. А як розподіляєте ці кошти, на що вистачає? Ну, як розподіляю? Я знаю, що треба перший раз відкласти собі за комунальні, зразу відкласти, бо тепер комунальні вже більше, як були. Ну, і базар, звісно, дорожче, ніж був раніше. Ну, але... Я впораю. Ви витрачаєте в середньому на комунальні, на продукти? Ну, в середньому на комунальні тепер було за ці другий місяць 560 гривень було. Ну, а останні йде на продукти, та й все. Люди похилого віку кажуть, що пенсії їм вистачає на базові потреби, але грошей вистачає лише на оплату комунальних послуг та харчування. Від інших витрат доводиться відмовитися. Дістаю пенсію. Так, в середньому я одна живу, бо дітей нема. Мені не треба їм давати, і вони мені не мусять. В общем, мені хватить. Тепер 4500. З усіма добавками останніми, з тими, що на 80 років додали, ну 4500. Вистачає вам для задоволення своїх потреб? Як вам казати, робимо так, щоб вистачало. Аптека 1000 гривень, це м'яко сказано, комунальні заплатити. Аптека. Оце забере почти 2500, а от гадайте, як розкошно на 2000 жити. Робимо так, щоб хватало. Соціальні виплати на дітей – це допомога, на яку мали б покладатися багато мам. Але чи вистачить цих коштів на реальні потреби дитини? Молоді мами розповідають, що сума, яку вони отримують від держави, часто не покриває навіть витрат на підгузки та дитяче харчування. Ну, то що, 800 гривень, знаєте, скільки? 800 гривень. Чи вистачає того, щоб задовольнити? Звісно, що не вистачає. Не вистачає? Ні, памперси 320-340 гривень. Що то такий дітей? До року на памперси тільки. Ну, а після року, ну, то таке. Мій чоловік заробляє, він добре заробляє. У нас соціальних виплат лише 860 гривень у місяць, більше нічого.
Я так бачу, не у всіх є така можливість тепер. Як ви вважаєте, от молода мама з мінімальною заробітною платою, з цими мінімальними виплатами може прожити задовольнити? Не може, взагалі не може нічого зробити, навіть для одної дитини, а не іще й для трьох. Звісно, ні. По 760 гривень – це взагалі нічого. А от що купуєте зазвичай? Навіть памперси нормальні не візьмеш. На себе 2000. Малютку детскую нужно, памперсы нужно. Конечно, не выстачает. Мы сами переселенцы, вот так вот. Как-то выживаем. А працює у вас, наприклад, чоловік, ваш батько дітей? Працює. І вистачає заробітної плати, яку він отримує на вашу сім'ю? Взагалі, якщо нічого нету, ну, звісно, вистачає. Вистачає. А на що розподіляєте ці кошти? На продукти, там, на памперси нормальні, на малиш, там, на таке все. Зрозуміло. А вистачає на базові потреби на вас, як на батьків, не тільки на дітей? Ну, як сказати, ну, не дуже, але вистачає. Не жалуємося. Прожитковий мінімум та мінімальна заробітна плата в Україні – це показники, які мають відображати реальні потреби людей. Як бачимо, залежно від витрат та способу життя українців, у різній мірі вдається жити чи виживати на кошти, які наразі виділяє для них держава. В українців на руках може бути від 2 до 5 мільйонів одиниць незадекларованої зброї, заступник голови МВС Богдан Драп'ятий. Ми неодноразово наголошували, що немає спеціальної методики, яка дає змогу точно визначити кількість незареєстрованої зброї громадян України. Тому встановити конкретну цифру неможливо. Однак, за даними наших європейських партнерів, передбачається, що на руках у населення може перебувати від 2 до 5 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї, розповів він. Новий законопроєкт про регулювання телеграм в Україні Верховна Рада має намір напрацювати і внести до кінця вересня. Рішення гуманітарно-інформаційного комітету, очолюваного Микитою Потураєвим. Депутати мають дві основні вимоги до телеграм – забезпечити комунікацію з українською владою щодо дотримання законодавства, підтвердити безпеку месенджера для українців і відсутність серед власників умовного ФСБ, інших російських урядових структур і громадян РФ. Безпека освітнього середовища та належний простір для здобуття освіти. Саме такій темі присвятили брифінг у прес-центрі Закарпатської ОВА. Очільниця профільного департаменту Мар'яна Марусинець розповіла про роботу офіцера, що стаціонарно працюватиме в школах краю. Подробиці в наступному сюжеті. Контролюватимуть пропускний режим та патрулюватимуть територію школи. У закладах освіти Закарпаття з новим навчальним роком приступлять до роботи офіцери Служби освітньої безпеки. Офіцери безпеки будуть забезпечувати підтримку правопорядку та попередження правопорушень на території навчального закладу. Це включає патрулювання території школи, контроль доступу до приміщень, а також оперативне реагування на будь-які інциденти, які можуть загрожувати безпеці учасників освітнього процесу. Наступним є наставницька функція. Важливим аспектом роботи офіцерів буде робота з учнями, зокрема через наставництво. Вони мають стати прикладом для учнів, допомагати їм у вирішенні конфліктних ситуацій, підтримувати здорові стосунки між школярами, а також сприяти формуванню у дітей почуття відповідальності та дисципліни. Офіцери також проводитимуть інтерактивні заняття зі школярами з питань правової обізнаності. Вони будуть проводити лекції, тренінги та інші заходи, які сприятимуть формуванню культури безпеки у школі. Ми націлені залучити всі необхідні ресурси, щоб показати нашим дітям, яким має бути справжній українець, щоб вони з гордістю, честю та відповідальністю носили високе звання представника найсильнішої нації світу. Наразі офіцери працюватимуть у 24 школах регіону. Згодом з'являться ще у 54 закладах освіти. А також з новим навчальним роком у школах запрацюють класи освітньої безпеки. З 2 вересня їх впровадять у 56 школах області. Багато що входить у цей клас безпеки, тому що це має бути і відео, і проектори, не тільки муляжі і так далі, але має бути ще ця оргтехніка, за допомогою якої діти будуть отримувати інформацію через перегляд кінофільмів, фільмів, різних там презентацій і так далі. Тому що вони і навчальні, і повчальні ці ж класи. Так? Вчителі мають можливості працювати в цих класах і вже показувати дітям, наприклад, правила пожежної безпеки. Так? Далі працювати з мережами, які є, наприклад, мінні безпека і так далі, з цим працювати. Наприклад,
домедична підготовка, так само муляжі будуть. У класах освітньої безпеки проводитимуть заняття з правил пожежної та мінної безпеки, вчитимуть дітей алгоритм дій під час сигналу «повітряна тривога», а також інших надзвичайних ситуацій. До кінця року по плану створити 78 таких класів у школах області. У лікарні Києва померли 3 людини від гарячки західного Нілу, повідомили в Київській міській державній адміністрації. З початку літа з цим діагнозом було госпіталізовано 17 людей, переносники захворювання – певні види комарів. Хвороба починається з ознобу, швидкого підвищення температури і інтоксикації. Специфічної терапії наразі не існує, лікування симптоматичне. Тож поради звичайні, як і за будь-якого захворювання, при перших його ознаках звертайтеся до лікаря та лікуйтеся під наглядом фахівця. Ідентифікація рогатої худоби – корів, буйволів, а також свиней та інших свійських тварин. Ветеринари та працівники Держпродспоживслужби систематично здійснюють моніторинг фермерських та домашніх дворогосподарств. Головне завдання – подбати про безпеку своїх підопічних. Більше про реалізацію проєкту в наступному сюжеті. Це пані Інна. Жінка вже 12 років займається розведенням буйволів. Поголів'я її господарства налічує близько 110 особин. За час господарської діяльності підприємиця старанно піклується про худобу, тому щорічно проводить її ідентифікацію. Роботу з буйволами розпочалась доволі давно, це понад 12 років, але на даній території буйволи мешкають 7-8 рік. Зараз наше стадо налічується вже 110 чистокровних карпатських буйволів, а все почалося з 3 тварин. Коли сюди переїхали, то буйволів було 36. Тобто їм тут добре, їм тут подобається. Процес ідентифікації буйволів на фермі відбувся дуже добре, дуже злагоджено. У нас дуже хороші партнери. Пан Степан допоміг нам, звичайно, в цьому. Він приїхав, запропонував, допоміг. Зробилися бірки, приїхали ветеринарна служба, поставили бірки, сережки нашим дівчатам. І зараз кожна має паспорт, і це нас дуже радує. А це Михайло Дьорді. Займається розведенням рогатої худоби. Чоловік ідентифікував все поголів'я та ділиться власним досвідом у проведенні даної процедури. Дуже правильно, бо коли ти проідентифікував тварину, за тебе знають, за тварину знають, кількість знають, що все є так, як має бути. Провіряється постійно, люди знають, йдуть, лікують їх, якщо щось є така проблема. Ідентифікація – це дуже добре, тому що знають поголів'я, не працює людина так, що сьогодні є, завтра нема. Ти зробив свою роботу, проідентифікував, люди за тебе знають. Приходить лікар, коли написав паспорт, виписали, є паспорт, прийшли бірки, вдарили і вперед, в ухо. Після проведення ідентифікації тварин фермери можуть продавати поголів'я худоби та реалізовувати продукти тваринного походження. Процес ідентифікації тварин відбувається швидко та безболісно для худоби, зазначають спеціалісти. Всі свідомо і вчасно ідентифікуються з господарських тварин, включаючи курів, дрібної рогатої худоби, свиней і коней. Свідомість полягає в тому, що вчасно звертаються через ветеринарну службу. До речі, я хочу відмітити, що в нас дуже тісна співпраця з ветеринарними спеціалістами в області. Ідентифікують тварин, ведуть їх облік та вакцинують. На Закарпатті активно триває робота піклування про свійських тварин. Є ідентифікація тварин, що є важливим напрямком в сфері євроінтеграції нашої України. Особливо в Закарпатській області, так як вона межує з прикордонними, є прикордонним регіоном і межує з Євросоюзом. Самі підприємці або фізособи звертаються до нас, так відбувається ідентифікація тварин, а також працівниками нашого управління здійснюється щоденно. Україна підписала угоду з Європейською асоціацією в частині ідентифікації тварин. Це є важливим аспектом для входу нашої України до Європейського Союзу, тому що саме ідентифікація тварин нам дозволяє відслідкувати від початку до споживача походження тварини, походження продукту, якого отримує споживач. Задля ефективності результату тісно взаємодіють профільні служби, які здійснюють та контролюють процес ідентифікації. Тому і результати відповідні, зазначають у відомствах. В області нараховується 56 дільничних лікарень, які зараз проводять моніторинг великої рогатої худоби. З фізичними особами, юридичними особами проводиться щотижневі, щомісячні, можна сказати так.
профілактична співбесіда з кожним господарством і з кожним населеними пунктами, ну, в образі, навіть в розрізі ОТГ, повідомляється, що буде проводено той такий-то період, типу, перерахунок великої ради худоби, овець, свиного поголів'я навіть йде. Дієвим механізмом простежуваності за обігом сільськогосподарських тварин та продукції тваринного походження в Україні є сучасна система ідентифікації тварин, а саме єдиний державний реєстр. Станом на сьогодні на теренах Закарпаття ідентифіковані майже 100% тварин у фермерських та домашніх дворогосподарствах, повідомляють фахівці. До кінця року це буде охвачено окремі види тварин, такі як велика рогата худоба, вона буде точно 100% відхоплена. Вівці зв'язані трохи із специфіку вирощування нашої Закарпатської області, так як вони зараз знаходяться високо в горах, у полонинах, трохи важкодоступних місцях, але думаю, що на протязі зимнього періоду це буде зроблено вже повністю. Відповідно до статті 4 Закону України про ідентифікацію та реєстрацію тварин, об'єктом ідентифікації та реєстрації є сільськогосподарські тварини – велика рогата худоба, коні, свині, вівці та кози. Для проведення ідентифікації та реєстрації тварини власник повинен звернутися до спеціаліста Державної установи ветеринарної медицини, який обслуговує ваш населений пункт. Фахівці наголошують, що про ідентифікацію тварин свідчить бірка на вусі тварини та наявність паспорту. Тому підприємцям та фермерам потрібно систематично проводити відповідну процедуру у своїх господарствах, аби їх діяльність відповідала чинному законодавству, а продукція була належної якості та безпечною для кінцевого споживача. У річці Тиса на кордоні з Угорщиною 26 серпня виявили тіло 23-річного громадянина України. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбук. За інформацією Державної прикордонної служби України про виявлення тіла чоловіка без ознак життя, під час патрулювання берегової відмілини річки Тиса угорські поліцейські повідомили українських прикордонників 28 серпня. Під час проведеного на місці патологоанатомічного огляду померлого було виявлено український закордонний паспорт. Від початку серпня це вже третій випадок загибелі під час спроби подолання Тиси. Двох попередніх потопельників виявили на українсько-румунській ділянці кордону, йдеться у повідомленні. В Державній прикордонній службі України додали, що від початку повномасштабного російського вторгнення на територію України це вже 41-й випадок виявлення потопельників, які намагалися незаконно перетнути кордон Тисою на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону. Чотирьох військових Рахівщини посмертно нагородили державними нагородами. Згідно з указом президента України, орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно нагороджено Романа Варцабу. Орденами за мужність 3-го ступеня посмертно нагородили Івана Мільчевича, Андрія Сорохманюка та Миколу Меланюка. Високі державні нагороди разом з ТВО начальника Рахівського РТЦК та СП Святославом Руським вручили рідним загиблих героїв. Честь і слава гідним синам незламного українського народу. Також начальник Іршевського РТЦК та СП урочисто вручив орден за мужність 3-го ступеня посмертно рідним наших героїв Василя Чіки та Михайла Ільчука. Побратими, рідні, представники влади та небайдужі містяни об'єднались у спільній молитві за всіх захисників та захисниць, які віддали життя за свою батьківщину. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, їхні імена назавжди залишаться вписаними золотими літерами в історію нашого міста та всієї України. Їхній подвиг надихає нас на подальшу боротьбу за нашу свободу і незалежність, відзначив міський голова Іршави Віктор Семканинець. У Мукачівському драматичному театрі триває активна підготовка до 78-го театрального сезону. Перша прем'єра пройде 6 жовтня, це буде «Дитяча казка». Про всі нововведення, постановки та плани на репертуар дивіться вже за мить. У Мукачівському драматичному театрі триває активна підготовка до 78-го театрального сезону. Перша прем'єра вистави пройде 6 жовтня. Невеличкими змінами, вводами акторів, так мовити, утримати і спасти репертуар, який був напрацьований і може діяти. І у нас набирається близько 12 вистав для дорослого глядача. І порядка 8-10 вистав для наших маленьких глядачів.
Незважаючи на те, що наша країна перебуває у стані війни, що певна кількість артистів боронить нашу землю і незалежність у лавах ЗСУ, театрали сповнені планів і готові радувати шанувальників мистецтва улюбленими постановками, каже Юрій Глеба. Колектив націлений на те, щоб це все поступово долати і реалізовувати. Досвід у нас є, люди націлені продовжувати натхненно свою роботу у військовий час, але своїми мирними засобами, для того, щоб об'єднувати людей, давати їм можливість відпочити. Театральний сезон розпочнеться показом прем'єри дитячої казки для сімейного перегляду «Біля ковчега о 8» німецького драматурга Ульріха Хуба. Детальніше не розповідають, тримають інтригу, проте обіцяють, буде цікаво та актуально. Вона десь насичена і духовністю, і оптимізмом, і підтримкою людей одне одного через цих персонажів в важких умовах. Одним словом, не буду розкривати секрети, але ми працюємо і сподіваємося, що це буде хороший подарунок на відкриття театрального сезону. Ну, а саме відкриття ми приурочили дуже важливі події у житті нашого колективу. Наш провідний актор, майстер сцени, заслужений артист України Василь Михайлович Фурть буде відзначати і готується до свого життєвого ювілею 70-річчя. У цьому сезоні працівники театру вводитимуть новації та залучатимуть нових глядачів за допомогою соціальних мереж. Намагаємося освоїти інтернет-простір сучасний і думаємо, що це дасть якісь позитивні результати. От, ну і будемо намагатися працювати з молоддю, оскільки зараз молодь переважно черпає інформацію, рекламну інформацію з Тіктоку. Так, в Тіктоці дуже багато цікавих роликів позитивних і так далі. І от хочемо спробувати цьогоріч побудувати з нашою молоддю от такий напрямок тіктоковський освоїти. Також колектив планує організувати святковий показ вистави «Тев'є молочник», яка отримала неабияку прихильність з боку глядачів. Традиційно поціновувачі мистецтва зможуть насолодитися українською класикою, постановкою «Кайдашева сім'я». Мукачівські театрали розвиваються, підтримуючи сценічне мистецтво, а ще працюють на перемогу України та підтримують культурний фронт. Днями Тячівське міжрайонне управління водного господарства закінчило роботи по регулюванню русла річки Теребля, влаштування прокопу. По об'єкту усунення аварійної ситуації шляхом проведення капітального ремонту по відновленню лівого берега річки Теребля в межах вулиці Вонігівська в селі Руське Поле Тячівської територіальної громади за фінансуванням Тячівської міської ради. Біля підніжжя гори Піп-Іван оштрафували браконьєрів за збирання ісландського моху. Працівники Служби державної охорони Карпатського національного природного парку під час рейду Чорногірським хребтом склали 5 протоколів на збирачів ісландського моху. За знищення рослинності браконьєрам загрожує від 1418 гривень штрафу. Раніше цієї проблеми не виникало, бо люди заготовляли ісландський мох тільки для власних потреб, як лікарську сировину. А зараз на цьому можна заробити гроші, адже це не червонокнижна рослина. Популяція ісландського моху занесена до Зеленої книги України. Та враховуючи сьогоднішні виклики, у цього лишайника є ризик згодом потрапити і до червоного списку, зазначила Ульяна Абремюк. На Мукачівщині провели навчання сил та засобів цивільного захисту щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Спеціалізовані служби практично відпрацювали порядок взаємодії, реагування та злагодженість дій органів управління цивільного захисту району при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного характеру. До тренувань залучили 23 рятувальників і 5 одиниць техніки від оперативно-рятувальної служби. Також на місці працювали медики, правоохоронці, газовики і енергетики. У Виноградові небайдужі люди та активісти власними силами оновили арку при в'їзді у місто. Приурочили свою роботу до державних свят та Дня міста. Більше про результати роботи дивіться вже в наступному сюжеті.
У Виноградові небайдужі люди та активісти власними силами оновили арку при в'їзді у місто. Напередодні до Дня міста та державних свят ми разом зі своєю командою вирішили провести таку акцію, облагородити нашу в'їзну частину до нашого любого міста. Окрема подяка моїй команді та місцевій владі за долучення до даного дійства. Зокрема, Євгеній Чемердовський, Марії Марушко, Олександр Вірах та Василю Васильовичу. Арку вдалося оновити за один день. Молоді люди вирішили символічно пофарбувати її у синьо-жовті кольори. Я вирішила долучитися, тому що завжди було бажання щось змінювати в місті, робити щось, якісь покращення. Пані Євгенія каже, хотіла зробити гарну сучасну арку, тому і вирішила своїми силами впорядкувати і привести її до ладу. Коли в нас появилася така можливість, ми були всі раді долучитися до такої акції. І, надіюся, будемо більше проводити таких благодійних заходів. Всі причетні сподіваються, що оновлений знак тішитиме око всім жителям та гостям міста. Учасники організації вже планують оновлення інших визначних пам'яток міста. На Тячівщині рятувальники натрапили на палія сухостою. Всупереч тому, що рятувальники закликають громадян не палити суху траву і не нищити екологію, знаходяться люди, котрим все одно на подібні прохання. Під час пожежно-профілактичного відпрацювання міста Тячів Закарпатської області рятувальники натрапили на місцевого жителя, який спалював сухостій. Фахівці ДСНС провели з чоловіком бесіду та склали протокол, що передбачає штраф. Таким повідомленням я закінчую інформаційний випуск програми «Час». Ми з колегами продовжуємо відслідковувати актуальні новини краю, тож все найцікавіше розкажемо і вам. Бережіть себе і хай все буде добре. Бувайте!